Китай перевершив Японію і став лідером світового автомобільного експорту у 2023 році. З інформацією CNN, Китайська асоціація легкових автомобілів повідомила, що в країну, ймовірно, було експортовано рекордних 5,26 мільйона транспортних засобів у 2023 році. Це включає легкові автомобілі. Автобуси та вантажівки, що на 56% перевищує показники 2022 року і має загальну вартість у 102 мільярди доларів. За тим же періодом очікується, що Японія, яка традиційно вважається лідером ринку, вивезла 4,3 мільйона автомобілів, відстаючи майже на мільйон одиниць. Китай вже оголосив себе найбільшим у світі експортером. Поставки китайських автомобілів до Росії за перші 11 місяців 2023 року зросли на 545% до 880 тисяч одиниць порівняно з попереднім роком, роблячи Росію найшвидко зростаючим ринком для китайських автовиробників. Китайські електромобілі також успішно проникають на ринки Європи, Австралії та Південно-Східної Азії завдяки їхній конкурентоспроможності і доступності.